У 2017-му голова Бережанської сільської ради Лановецького району підвищив собі зарплату вперше, у 2018-му – вдруге. Обидва рази самостійно. Депутати про новий оклад керівника ні сном, ні духом. Але Віктор Михащук переконаний, чинив законно. Адже, пояснює, керувався постановами Кабміну. Чому ж Шумський суд у січні за це зобов'язав його платити штраф, не розуміє. Відтак, сьогодні його скаргу про скасування постанови першої інстанції і закриття провадження розглядав Тернопільський апеляційний суд. Я рахую, що в моїх діях не було ніяких корупційних дій, тим більше, що ніякого інтересу в мене не було. Тому що була постанова на комісії, згідно якої я її продублював по сільській раді. Для багатства обліку, для внутрішнього керування. Державний обвинувач пояснює, проблема не у підвищенні зарплати, а у тому, яким чином це зробив голова. Голова одноособово приймає рішення про встановлення собі посадового збільшення, посадового окладу в 2017 році і, відповідно, в 2018 році. Приймати одноосібне рішення без погодження із депутатами щодо місцевого бюджету, затвердження і внесення змін до нього голова не мав права, адже ці питання мають вирішувати на сесії. Ми не говоримо про те, що Михащук не мав права на збільшення посадових окладів. Звичайно, мав, так як будь-який кожен службовець. Є постанова Кабміну, яка передбачає збільшення посадового окладу, звичайно, він має право на збільшення посадового окладу. Але ми повинні не забувати, що закон України про запобігання корупції, зокрема стаття 28, встановлює певні обмеження щодо виникнення конфлікту інтересів. Тобто особа стосовно себе не може приймати відповідних рішень. Апеляційний суд залишив скаргу сільського голови без розгляду, а постанову суду першої інстанції – без змін. Ще є депутати зі мною присутні і також вдячні цьому суду апеляційному, тому що голова є не тільки корупціонер, а, скажу більше, є злодій, який обкрадає сільську раду, який приймає всі фінансові рішення, тільки мотивуючись виконкомом. Виконкомі в нього, як правило, його друзі і товариші зібрані. А що стосується сесії, депутатів нас ігнорують. Віктор Михащук за самостійно підвищену собі зарплату тепер має заплатити 1700 гривень штрафу. Радіємо, що це хоча б є вже людина осудна. Він є вже корупціонер, він є в числі корупціонерів. Що стосується штрафу, то ми категорично, і я впевнена, що депутати не згідні з таким рішенням, тому що це є сміх і копійки для нього. Ми будемо відповідно звертатися в управління захисту економіки в області, тому що, я ж кажу, він далі тим фіктивним рішенням продовжує брати зарплату. 7500 в нього зараз зарплата. В нього 7500, він її так і одержує. Можливо, навіть і більше, я ж кажу, бо там порядку ми не можемо вивести. Обурені депутати звертатимуться також і в прокуратуру, щоб Віктора Михащука відсторонили від обов'язків сільського голови.